Ще один мобільний лазнепральний комплекс від благодійників Мукачівської громади нещодавно був переданий бійцям 51-ї окремої механізованої бригади. Машина повністю автономна та оснащена глобальною супутниковою системою Starlink, що дасть змогу нашим захисникам зв'язатися зі своїми рідними. Лазнепральний комплекс був створений всього-навсього за 7 робочих днів, тому що дуже швидко, оперативно це треба було хлопцям відправляти на передову. Долучилися до цього в першу чергу полянські з полянської громади майстри і працівники полянської громади за допомогою наших підприємців з Мукачівського району, Свалявщини, за допомогою фонду нашої паляниці, друзів, близьких організувалися і оперативно відчеркнув за 7 днів було зроблено цей банно-пральний комплекс. Окрім самого комплексу, забезпечили захисників і всіма необхідними засобами гігієни. А благодійна організація «Наша паляниця» передала бійцям продукти харчування. Продукти харчування ми постійно передаємо і зараз, в принципі, їдуть хлопці вже на передову, то як кожного разу, що можна, загрузили, там продукти харчування з банно-пральним комплексом, порошки, шампуні, гелі, мило, ну все, що можна, все постійно передаємо. Цю унікальну конструкцію на основі звичайної вантажівки своїми власними силами змайстрували мешканці Полянської громади. З першого дня, коли лише виникла ця ідея, щоб зробити такий банно-пральний комплекс для наших воїнів на передовій, з захопленням всі до цього віднеслися. Звичайно, перша машина, яка робилася, це все було для нас невідомо. Це все наш голова, він придумував, як би то було краще. З кожним разом це все полегшує нашу роботу, тому що ми вже, в принципі, знаємо все, що ми маємо зробити. Саме головне, щоб вчасно були кошти і матеріали, які необхідні для того, щоб виготовити такий банно-пральний комплекс. Військові розповідають, що лазнепральний комплекс дуже потрібний, адже дає змогу навіть у зоні ведення бойових дій прийняти душ, відігрітися, підстригтися, поголитися, а також подбати про чистоту свого одягу. Банно-пральний комплекс дуже хороший. Безумовно, це є дуже, як кажуть, гігієна – це понад все. Всередині все прекрасно, ми дивилися, все добре, все працює, перевіряли перед цим, все дуже-дуже красиво. Я хочу подякувати Мукачівській районній військовій адміністрації, також підприємцям міста Мукачева та громаді Поляні, які приклали зусилля до цього банного прального комплексу. Ми дуже вдячні, що ви нам допомагаємо. Я думаю, ця допомога дуже є суттєва. Що я хочу сказати? Від усіх хлопців нашого батальйону дякуємо, що ви нам також допомагаєте, а ми скоро вернемося з перемогою. Все буде добре. Все буде Україна. За словами голови Мукачівської РВА, у найближчий час військовим буде передано ще один автономний лазнепральний комплекс, щоб допомогти нашим військовим відчувати себе комфортно навіть у таких складних умовах та наблизити нашу країну до перемоги.